Там у вас вийшло щось зробити? Нічого не вийшло зовсім. Що ми тільки не робили? І супорт не відповідає, да? Ні-а, саме от підтримка не відповіла. Добрий день. Далі, там питання у вас по ключу якесь було? Да, я просто не можу допомогти. Так, було, але вже, на жаль, час вийшов вже. Так, ключ не підходить, не завантажується. А А де ви його файл з робили? обробки в сервіс з обробки документів каже, що в мене там пустий файл, ну також не може бути. А там один файл чи два у вас файли? Та там один ключ. А ключ від якого ЦСК? Я не знаю, що таке ЦСК. А ЦСК Ну, це центр сервіс видачі сертифікації ключів. ключів. Хто сертифікував ключ? Де Я у ви отримали? Приватбанку його робила. Ну, тоді, скоріш за все, там у вас був присвоєний тип файлу. Ви, скоріш за все, намагалися його відкрити і тим самим присвоїли якийсь йому тип файлу. Тому там його треба було переробити наново, якщо це так. Та вроді Зазвичай. переробляли, мені помагав Женя з нашого проєкту, то він технічно все робив. Я там не бачила, що там відбувається на екрані. Але якщо в нього не вийшло, то мені взагалі братися. Ну, вже пізно там щось. Уже пізно, да, вже 18-та година Дивіться, остання там, була. якщо ви написали в сервіс супорт, да, то можливо вони вам дадуть доступ потім податися. Треба, щоб вони відповіли. Можливо. Тим бачите. Ладно, не Шкода. печатись, все буде добре. Буде щось інше. Добре. Я зараз там бачив, там є Креативна Європа. Я що все буде добре, розумовлю файли свої. Там мені кидали гранти від Креативної Європи, там у них багато грантів є для митців. Можливо, підбірку зробимо трошки іншим боком підемо, добре? Тим більше ви ж заявку вже навчилися писати, вже краще. А, Заявку вже заяв. навчилися писати, так, да, звісно. Ви у нас майстер по написанню заяви тепер. Наталя, проведе нам буткемп усім. В нас там, до речі, піднакопились домашніх завдань. Ігор, зможете зайти на платформу? Да, Катя, бачу. Дивіться, я зайду. Я да, вибачаюсь, всім трошки випав з життя. У мене там зараз немає можливості до телефону, до ноутбука достучатися. Зараз я відновлюю всі аккаунти, тому просто випав із буденного життя. Але все добре, майже. Да, треба зайти, бо щось у нас дуже прям багато піднакопилось. Да, я там, ну, декілька днів зараз це відновлюю, буду заходити, все робити. Так, давайте ще пару хвилин, хто буде так, бачу, Там долучаються. на сьогодні аншлаг, я ж в шокі, якщо Добре, чесно. ладно. Працюємо. Там питання, які ви писали мені в телеграму, не актуальні, чи ми будемо по програмі ти в загальному? Катерина, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні перевіряємо домашні завдання. В нас всі молодці, всі виконали за Новий рік. А ми не молодці, ми їх не перевірили. Понял. Ладно, свій косяк вибачаюсь. Ну, якщо що, я можу намагатися там сама підгрузити якось свій екран, але в мене з планшету це дуже весело. Так, дякую. Так, дивись, Катерина, по якому заданню ще будемо йти, чи ми по питанням, які ви мені присилали? У нас по фінансам є відповіді. Ото фінансові цілі на програмі, таблиця є заповнені. Константин здав усе. Я тільки що заходила, все бачила. Дякую, я чесно займусь, вибачаю ще раз. Я можу попересилати на Телеграм. Як Можна. варіант. Якщо можете, пошарте екран, буде чудово. Це буде дуже класно. Господи, зараз.
Давайте так зробимо. Екран. Але мені потрібно, щоб ви мені казали, що ви бачите, бо я ж цього всього не бачу. Зараз екран. Да, є. О, чудово. Да. Давайте тоді з самого початку. Друзі, дивіться, давайте ще раз, да, поки ми не почали. Ми зараз, да, сьогодні підемо по домашньому завданню. Там, кого є питання, давайте, може, в рамках пріоритетів поспілкуємось. Та чи є ще у вас взагалі питання, які вам потрібно або є бажання сьогодні проговорити? Якщо є, напишіть, будь ласка, в чат питання, щоб ми сьогодні максимально ефективно провели сесію. Катерин, по завданням тоді керуйте, які завдання відкривати. Так, я бачила, що до нас приєднаний Віталій, Олександра бачила, бачила Константина. Можемо Константина фінансове завдання для відмінників. Це якраз табличка буде. Але мені потрібно, щоб нам хтось відповів, кого мені відкривати. Так, десь пропало. Ну, мої завдання мені, я так просто скажу, я хочу послухати, моє можна не перевіряти, чому, бо я зрозумів, що поки я своїх клієнтів не зможу опитати в Сполучених Штатах, то все наступне – це не те, що Фількіна грамота, але матиме дуже малу, ну, ефективність чи зміст, результативність. Тому що якщо по результатам спілкування з американськими студентами вони скажуть, що ми цього не розуміємо, то це все буде зовсім інакше. Тому я сьогодні просто послухаю. Олександр, якщо можете, дзвоніть мені, будь ласка, десь в середу. У мене є там кілька знайомих, хто зараз сидить в Америці. Вони там, ну, довго вже проживають, і в них є інформаційні свої канали. Можливо, зможемо зробити якісь кастомні інтерв'ю з ними. Добре? Так, звичайно, дякую. Це у вас стереометрія, так? Так, так, так. Да, тільки, будь ласка, нагадайте, тому кажу, я вибачаю ще раз, мене випав трошки життя. Це як техніка, як без рук. Ні-ні, я запишу, я напишу вам. Дякую. Добре, добре. Я завтра. Вони просто у нас тем, ну, часовий пояс інший. Я їм напишу завтра. Вони поки там сутки пройдуть. Може, подивимось, як це правильно зробити. Якщо у вас є якусь інформацію або презентацію, яку можна показати, буде дуже добре. Ну, от є бізнес-дизайн, я бачу. Давайте так зараз, якщо щось є. Прізвище, воно все знайде швиденько. Формування проєкту, визначення продукту і бізнес-дизайн. Можемо щось з цього відкрити. Давайте, може, формування проєкту. Спочатку, да? Угу, так, тільки воно завантажиться зараз, і все буде. Угу. Гранта франшизу, так, дивіться, Костин, зараз скільки ми майже зі всіма грантодавцями, з ким спілкувалися, плюс відсотково ті, які гранти дають на франшизу, це, ну, коротше, нормально дають. Вони якраз чому на франшизу дають? Тому що там майже у всіх франшизах запрописана бізнес-модель і фінансове планування. Навіть цей грант, який дає від соцполітики 250-500, да, вони там є окремо пункт по франшизі. Я, до речі, завтра буду з замміністра зустрічатись на рахунок якраз підтримки і трансформації їхньої грантової програми. І ми завтра це будемо ще раз проговорювати, тому що вони якраз шукають ідеї, як максимально зробити гранти більш ефективними та сталими. І от франшиза – це одна з історій, на яку вони, мабуть, будуть фокус робити. Тому що це якраз стимулює поточний бізнес та більш прогнозованим робить для людей, які отримують гранти. До речі, по франшизі і взагалі юридичні питання я знайшла дуже класного адвоката. Він на наступному тижні буде чекати лекцію, ще не анонсувала, але можете подумати питання до нього. І він від ваших питань відштовхнеться і зробить лекцію, щоб усім на всі питання відповісти. Франшизу, так, ми з ним теж обговорювали. Так, да, Катерина, дивіться, я ще нагадаю, то ще на минулому тижні, десь на початку тижня, коли був на зв'язку, я спілкувався з хлопцями з компанії франшиза. Там вони системно роблять франшизу. Вони мені прислали файл,
своїх послуг та загальні так, чек-лісти по франшизам, приклади франшиз. У нас там ж на минулому була прям актуальна тема, то можемо поділитися, я пам'ятаю кому. Да, я зараз буду, ну, я буду шукати контакти, і якщо теж нагадати, будь ласка, я вам пришлю ще інформацію всю. Добре. Дякую. Вони повинні були з вами зв'язатися, я два контакти давав, а якщо десь згубились, то знайдемо. Угу. Так, Ну, давайте зима. по... Угу. Так. Ну, я Викажіть бачу. там, що листати треба. Та я бачу, це просто дивись, в чому питання. Та Олександр може був прав. Давай може його трошки залишимо на потім, я окремо з ним поспілкуюсь, тому що треба КСДФ зробити на з американським ринком. Тому що зараз всі ці коментарі вони будуть так там пальцем по воді. Так, ну кажіть, хто кого відкривати далі, бо я ж кажу, я учасників не бачу, я бачу тільки те, що в мене відкрито. Так, Константин, давай Константина помучаємо трошки. Добре, зараз. А Константин з нами, так? Фінансове завдання для відмінників. Ага, а тут так. Віна, ну ладно. Костіна, нагадайте, будь ласка, ваш проєкт. Літаки, якщо не помиляюсь. А літаки? Угу. Ну, це якщо я не помиляюсь зараз. Угу. Угу. Ага, бачу. Так, Костін, ви з нами? Іванка, до речі, якщо ж зараз Константин не вийде на зв'язок, теж викинула це завдання, то Іванку теж можемо подивитись. Дивіться, ладно. Іванка з нами, це я бачила. Да, дивіться, я зараз пару коментарів скажу. Дивіться, зараз по цьому бізнес-плану, дивіться, ви ж коли починаєте робити свій бізнес-план, у вас перший місяць не буде продажів. Тому треба, ну, наприклад, в випадку там, де літаки, то потрібно зараз зрахувати, скільки вам потрібно вийти до першого продажу. Це перше. І якщо коли ви плануєте фінплан, то ви все одно повинні, ну, краще розуміти, скільки у вас буде затратна частина до моменту перших продажів. Тобто, наприклад, вам потрібно зробити, ну, наприклад, для бізнесу, донести якийсь сайт, якісь закупки, якусь оренду зробити, да, якісь прототипи, і тоді ця модель буде для вас більш зрозумілою. Або ви відштовхуєтесь від того, скільки у вас є інвестицій, або ви прогнозуєте, скільки вам потрібно часу та грошей для того, щоб ви могли дійти до моменту, коли ви зможете продавати товар. Це перший коментар зразу тут. Тому що дивіться, якщо ви дивитесь на свій P&L, да, то ви зараз вроді бачите знизу якийсь там прибуток, якийсь є, все чудово, все класно. Але по факту цього ще не буде, тому що ви не розумієте, скільки грошей, ну, є базові витрати. Ви це можете зробити двома речами. Якщо ви, наприклад, зараз бізнес-плану цей P&L робите, коли ви вже допускаєте, що ви вже зробили свій виріб, і ви вже, наприклад, починаєте перший продаж робити, да, то ви просто от знизу в перший місяць можете поставити витрати. От там, де не банківський відсоток, наприклад, окремо там, де податки, трошки знижче, наприклад, зробити витрати, наприклад, інвестиції, да, або базові витрати, які у вас були, які вас передували безпосередньо виробництву перших прототипів або там першому ресерчу. Можете, наприклад, там поставити, наприклад, там 20, 30, 50 тисяч доларів, да, тому що там великі вкладені будуть. В рамках там закупки обладнання, скільки пам'ятаю, 3D принтери, плюс там багато ще чого іншого треба зробити. І тоді у вас цей план буде трошечки більш релевантним, тому що ви будете дивитися, скільки вам потрібно зробити продажів, щоб хоча б вийти на самоокупність, щоб ROI у вас як перше там був розуміло, що взагалі скільки потрібно продати, щоб зробити окупність. Це перша історія. А друга історія, дивіться, у вас там є там, де обсяг продажів. Ага. Так, я зараз поверну, Ігор, ви за главного, тут запускайте людей, зараз я вас зроблю співорганізатором. Угу, дякую. Угу, дякую. Є і це є. Так, так, так. Це перший коментар сюди. Далі дивіться. Коли ви робите продажі,
Тобто, наприклад, а можете тикнути десь на продажі, десь на другий, третій місяць нажати, там, де 300, да. F7. F7, нажміть, будь ласка, на ячейку. Да, там є якась формула? Так, є. А яка там формула? Просто не бачу. E7 помножити на E40%, F40%, дужка зачиняється, плюс E7. Ага, да, дивіться, тоді ви як рахували? Ви рахували цю модель по собі, да? Це вартість першого продажу плюс 20% знизу. Це ваш місячний приріст. Це класно, коли, наприклад, є продажі, наприклад, якоїсь SaaS-моделі, там підписка, або, наприклад, там продажі там кави, там кількість клієнтів. Просто тут трошечки вас по-іншому потрібно рахувати, бо ви продаєте кількість літаків, і воно не йде лінійно. Наприклад, якщо ви продали один літак, це там одна там продаж. Да? Якщо, наприклад, наступну місію плануєте продати два літаки, да, або не плануєте продавати, да, треба краще кількість сказати. Да, Костян, чуємо вас. Я спитнув, тобто я це розумію, я спеціально ставив таку собі середньозважену приріст. Тобто в мене продукт достатньо, ну, скажімо так, високовартісний, да? І я тому спеціально просто ставив у відсотках, що, наприклад, там один місяць може там один продукт продатися, да? Другий там два, це вже зростання на 100%, правильно? Ну, дивіться, от я для прикладу Таку покажу, так? Середньозважену брав спеціально. Якщо можна, дуже вас прошу, спробуйте переробіть, наприклад, де буде прив'язка кількості проданих літаків. Тобто, наприклад, дивіться, у вас яка історія є? Перша, це sales gap, це мається на увазі, що ви, наприклад, можете продавати фізично, наприклад, один літак в місяць, або, наприклад, два літаки в місяць, да? Або, наприклад, від першого контакту, від воронка продажів, як власне, наприклад, ви сконтактували, да? Потім де якийсь там етап, да, і ви, наприклад, тільки там через місяць, через два зможете подати по факту цьому клієнту літак. Тобто у вас є затримка від першого контакту до безпосередньо до продажу. Я вам дуже нараджу робити в тому середньозважено робити, тому що вона не покаже вам реальну картину. Вона добре, дякую, так. Да, вона просто вас трошечки розмаже. Тому що дивіться, я ще раз покажу таку історію. Дивіться, якщо в вашому прикладі це зробити, то дивіться, ви перший місяць продали літак, який коштує 2300, да? Ці моделі показують, що ви наступний місяць продали ще один літак. Наступний місяць ви продали ще один літак, але плюс ще коефіцієнт середньозважності додається. А як бути в моєму випадку, якщо, наприклад, в мене будуть різні там моделі в різної вартості і різної без питання, конфігурації, так? Тому що це буде Дивіться, ви не можете. таке там не серійне виробництво там однотипних там літаків, як от роблять зараз там деякі. Дивіться, це, наприклад, як продають машини в автосалонах. В них є вартість базової комплектації, є вартість там топової комплектації. В них просто є історично середня зважена ціна моделі, які продаються. Тобто, наприклад, там десь вони посередині зберуть, там середня комплектація. Це можна в такому обсязі робити, або, наприклад, якщо у вас є принципово різні моделі, ви можете просто поставити товар 1, товар 2, товар 3. І, наприклад, у вас, наприклад, цикл продажів іде, наприклад, там 2 місяці, або 3 місяці цикл продажів іде. І от представте, що ви на початку, наприклад, там з 1 січня почали працювати з клієнтами, отримує клієнтів, які там зацікавились вашим продуктом, да? І ви, наприклад, два місяці тягнете їх до заключення договору. Добре, я перероблю. Там просто формули нижче, я теж там розраховував це по формулах середньозважно, там вартість реклами, а я просто формули повидаляв, щоб вони там, ну, не ні, займали дивіться, там просто місце, щоб там реклама прокатав. І витрати у вас, це нормальна історія, вони у вас плюс-мінус можуть бути лінійними. Тому що ви постійно вкладаєтесь на рекламу, на розкрутку, на якийсь там став, який працює з вами, да, наприклад, там SMM, якийсь менеджер, або там якісь технічні спеціалісти, або таке інше. Да. Але безпосередньо продажі, от вам у вас дуже складно, ну, зараз з мого боку, да, це спрогнозувати, які у вас будуть продажі, який у вас цикл продажів. Розумієте? І плюс, я не знаю, чого не чого, на рахунок інвестицій і базових стартових витрат. Якщо ви розумієте, який об'єм інвестицій, або скільки вам потрібно грошей до першого продажу, або до запуску першої моделі, напишіть цю цифру, будь ласка, сюди. Тоді формула підтягнеться,
і ви будете розуміти, що, наприклад, продаж, наприклад, 10 одиниць техніки, там, літаків, да, вам може там покрити всі ваші інвестиції або не покриє інвестиції. І ви хоча б будете бачити по цій, в цій табличці, скільки вам потрібно продати одиниць техніки для того, щоб ви хоча б вийшли в нуль. Костянтин? Константин, ви з нами? Костянтин. Чудно мене? Да, чую, чую, чую. Да. Просто в цій це формулі... Це куди додавати в графу матеріали? Чи ні, куди ні, ми просто два дивіться, місяці? перше, ви можете спросити цю історію. Просто перший місяць, да, поставте знизу там інвестиції або базові витрати, да, стартові витрати. Ну, Добре, взагалі, наприклад, вони я зрозумів. Да, вони як капекс, да? Просто посадити там, наприклад, там, скільки ви там бачите їх, наприклад, 100 тисяч доларів, да? Ну, скільки ви розумієте, вам потрібно дати, і потім просто формула відкоригується, тоді ви просто будете бачити реальні цифри. Ну, хоча б якось приближені, без таких там оптимістичних. Добре? Добре. І воно кумулятивно вам підрахує. Да, це не, там не дуже складно. І ще раз кажу, зверху наберіть цю формулу зважену вартість, або там приз, да? Просто кажіть кількість проданих товарів. У вас, я не думаю, що буде багато продажів, пані мається на увазі там, 100-200, да, наприклад, а можете по 2, по 3, наприклад, поставити, як ви це відчуваєте. І тоді ви хоча б будете розуміти, скільки є. Дивіться, як ви можете це зробити? Добре. Ви зверху ставите, наприклад, кількість продажів, наприклад, там, де робіть, наприклад, на 5-й колонці, 100-ті, да, там зробіть, там, або 4-й, да, зробіть просто кількість продажів, там, 1, 2, 3, 4, 5. А знизу просто вкажіть суму, помножену на кількість продажів. І воно Добре, я просто перероблю там. Це для мене там півгодини. Да, да, добре. 5 хвилин, я кажу, просто буде, дивіться, просто буде наглядніше. Тому що, наприклад, Добре, якщо добре, добре. да, дивіться, якщо, наприклад, ми беремо бізнес-модель Олександра, до нього середньозважено нормально працює. Тому що він збільшує кількість продажів, наприклад, на 20% об'єму, да, і воно нормально математично йому рахується. Це якраз до нього. І в нього немає, Добре. наприклад, там точки насичення, тому що там ринок, наприклад, це там мільйон студентів, да? І поки він йде до мільйона студентів, це там точно багато років може там, ну, там пройти. Йому простіше від стартової точки, а середньозважено. Добре. Добре. Катерина, можна наступне задання, будь ласка? Так, я тоді поки що не ставлю як успішне. Ви там захочете, доздасте, добре? Так, давайте Іванку далі. У мене якраз Іванка по списку наступна. Чекайте, я загубила свою вкладку. Де воно є? Є. Добрий Іванка. Фінанси. Давайте обираємо, з чого хочемо розпочати. Іванка, яка краще домашнє завдання з вами поговорити зараз? Ой, будь-яке. Давайте про фінансову історію давай. Так, тільки це в мене PDF, я там не зможу прям формулу сказати, якщо що. Нормально. Я думаю, там дуже схожа історія. Так, Іванка, дивіться, і вам питанечко зразу тут. Ви продаєте картини, так? І чашки, і якусь ще іншу продукцію, так? Я брала лише картини. Ви брали лише картини. Так, дивіться, от ви робили прогноз. Так, дивіться. Ви картини і а от так. А як ви рахували кількість поданих картин? От в перший, другий, третій місяць? Ну, я не рахувала перший місяць, а я рахувала в загальному, скільки я за місяць зможу зробити. Типу, я рахувала от таку крайню степінь. Я зрозуміла, що потім що то трохи недобре, але тут проблема в тому, що якщо моя картина зможе продатися не за ту суму, яку я тут вказала, наприклад, а за місячну норму, бо це ж мистецтво, воно може типа злетіти і просто її куплять там за $1000, то я в загальному типа взяла таку суму. То тут таке
Типу, і питання виникає, що це тоді в мене виходить нестабільний дохід. Типу, тому і не знала, як рахувати. Тому якось так і взяла взагальнено один місяць. Да, дивіться, тут трошки контексту добавлю, там, щоб всі теж розуміли. Дивіться, Іванка, вона виробляє картину, малює картину. Плюс вона ще додатково малює крафтові там чашки, там розмальовки, там якісь там що ще ви робите? Нагадайте, будь ласка. На даний момент я не пробувала розмальовувати саме предмети. Я попробую футболки розмалювати. Так, Це футболки була там. така ідея для мене, але, на жаль, з моєю травмою це, походу, буде дуже важко. Тому, ну. Добре, дивіться, по картинам. Дивіться, ми зараз в себе зробили, наприклад, для прикладу, в себе картинну галерею. Ну, нам митці, в нас до бару прийшли там в одну з кімнат, зробили картини. Ми теж їх спробували продавати. Ну, тобто вони там продають там для донатів все інше. Я вам ще скажу, що, наприклад, у нас здається, одна картина тільки продалась десь за місяць. Ну, звісно, ми не цілева там історія, да? Але це така цікава тема, що картини вони можуть бути дуже складно спрогнозувати їх, да, як ви казали, кількість продажів. Тому плюс тут той самий коментар, який був до Костина, що у вас штучні продажі, їх не потрібно рахувати через зважений приріст. Тобто просто там не ставити 5% там більше наступного чи іншого місця. Тому що у вас кожна картина, вона поштучна, тобто єдиниця на товари з великою ціною. І у вас немає мас-маркету, мас-клієнтів. Тому я дуже прошу вас поробити, наприклад, теж середньозважену історію зробити, де зверху ви кажете, скільки потенційно картин може бути в продажі, але треба дивитися ще момент. Треба зрозуміти, скільки картин ви можете фізично намалювати. Тому що, якщо я пам'ятаю, вірно, ми з Наталією спілкувалися на рахунок її гранту, де вона теж буде робити картини. І наскільки я пам'ятаю, там було в неї за 5 місяців зробити там скільки там? 6 картин, так, Наталя? Я думала зробити 10. Це Десять максимум, на який би я картин, так? спромоглася за 5 місяців. Добре, да, це дивіться, це при тому, що ви займаєтесь тільки картинами. Я просто хочу, щоб ви ще раз подумали момент. Коли є максимальний об'єм, який ви можете виробити. Тобто, дивіться, ви не можете продати більше картин, чим ви зможете виробити. Вірно? Так. Тому дивіться, якщо ваші моделі, якщо ви подивитесь просто середньозважено, у вас, наприклад, на якийсь там місяць, наприклад, там 10 або там 11, де там дивлячись, яку форму підставити, у вас може бути більше продажів, чим ви зможете виробити. Плюс це перша історія, плюс дивіться. Якщо ви плануєте продавати інші товари, інші послуги, да, то ви все одно не зможете їх виробити більше. Тобто, наприклад, ви робите картини або робите футболки. Так. Плюс час на відпочинок, час на якісь там реабілітаційні історії, там сім'ю, там якусь там ще історію, яка теж вибирає зменшує кількість об'єму продукції, яку ви виробляєте. Тому в вашому випадку вам потрібно працювати або з ціною. Дивитися, як ми можемо підвищити собівартість ваших картин, вартість ваших картин, да, і зменшити собівартість. Або шукати способи, як ви можете підвищити кількість картин, які ви будете продукувати. Тому я теж прошу вас поробити цю історію. Я розумію, що у вас тут немає такого великого там з витратних матеріалів на початок, але все одно треба Плюс дивіться, якщо ви подивитесь, у вас в формулі там матеріали не підтягнулися на всі колонки далі. Тому що дивіться, ви розробили матеріали 9600, да, на перший місяць, да, а на другий місяць вони теж повинні бути пропорційні до картини. І тоді у вас цифри дуже, ну, нормально будуть, там, більш адекватні будуть, навіть якщо в цій формулі. Це якраз там, де cost of goods sold. Це другий блок після доходів. Добре, тому велике прохання вас з цим попрацювати. Добре, дякую, гарно. Так, ідемо далі. Так, дивіться, далі в мене Ірина. Ірина Моргун. Ви з нами? Ірина, зараз подивимось, що. Ага, а в мене чогось немає, нічого зляного. Ірина мовчить. Ірина, ви з нами?
Будь ласка, скажіть нам щось. Так. Добре, Ірина, мабуть, да, не чує нас. Добре. Тоді є далі Ірина Швига. Пані Ірина, ви з нами? Немає позданого. Так. Доброго дня, так, я з вами. Нагадайте, будь ласка, ваш проект, я просто не можу згадати. І де ваше завдання? Дивіться, на жаль, я поки ще завдання не здала домашнє. Працюю щодо кав'ярні. Угу. Ну, вийшло, що в мене зараз немає змоги зробити домашнє завдання. Якщо є можливість, ну, через тиждень, ну, максимум через два. Просто в мене зараз немає можливості його зробити. Без питань. Дивіться, без питань. Ми, до речі, там домовились з Вадимом і з Катериною, що ми на бізнеси, там типові проекти, такі як кав'ярня, бо там і більш виробництво, ми зробимо більш не кастомізовані, да, більш кастомізовані шаблони, де вам буде простіше прораховувати ту чи іншу вартість, собі вартість, тому що кав'ярні плюс-мінус вони мають однаковий спектр послуг та тих товарів, які вони продають. Якщо буде потрібна допомога, кажіть, то ми, я думаю, ми десь тиждень зробимо якийсь більш кастомізований шаблон, щоб вам було простіше верифікувати і валідувати вашу бізнес-ідею. Добре? Так, велике вам дякую. Добре, без питань. Так, після Ірини у нас так, Ірина, Віталій Валентинов. Ви з нами? Так, да, добрий день з вами. Доброго дня, будь ласка, да, є у вас домашнє завдання, нагадайте. Так, є. Катя, скажіть, це домашнє завдання по... Ми зараз перевіряємо ті, що є. У вас є здані і неперевірені, це формування проєкту і завдання на визначеному продукту, який потрібен споживачу. Угу. Можете? Яке краще, яке хочете? Яке краще, давайте формування проєкту. Давайте. Є зараз. Угу, угу. Так, конфлікт в оплаті праці така на початку. Так, далі, будь ласка, що можна нижче? Угу. Паска води. Далі, ще можна далі. Угу. Угу. Це структура компанії, це все структура компанії, це мотивація там співробітників, да. Да, далі, це Оля Мажицька читала лекцію і дала домашнє завдання. А ти вже чогось воно трохи з'їхало, ну я так розумію. То нічого страшного, ви з комп'ютера робили в мене планшет, все окей. Ну дивись, Катерина, да, це трошечки там доволі просте завдання. А Валентина, якщо можна нагадати, будь ласка, про що у вас бізнес? Бухгалтерські послуги. А, точно. О, Віталій, вибачаю, да. Так, ну ваш бізнес же діючий, ви, наскільки пам'ятаю, хотіли його збільшити, так? Перезапустити. Ну, він не те, що діючий, саме мій підрозділ або мій філіал, він зник повністю. Я тепер його відновлю з нуля. Угу. Угу. Так, ну, дивіться, те, що ви знаєте, як будувати структуру команди проєкту, це окей. Тут, ну, я, чесно, не бачу там якихось коментарів, які можна додати. А можеш на початок, будь ласка, Катерина, підсковувати? Це плюс-мінус звичайна структура там для компанії, так. Там ще, ні, перше завдання, чуть вище. Все, вище там не буде нічого. Дивіться, на якому етапі там проєкт, на етапі там перезапуску, так? Угу. Дивіться, Віталій, ще раз, ви зараз його від зараз працюєте, чи ви тільки плануєте все одно перезапускати? Тобто... Дивіться, він працює, у мене є мати як колега, як партнер умовно, да? Вона в якому іншому, верніше, яка в іншому місці працює. І я намагаюсь запустити і відновити одночасно свій, який mm-hmm. був у місті Лимані, де mm-hmm. всі клієнти розбіглися, ну і хто там, де десь поодинокі залишились клієнти,
І я збираю їх по крупицям. Ну і на тій базі. Тепер, коли ми зробили сайт, з яким можна вийти на всю Україну, то я намагаюся там вийти вже на рівень всієї України. Добре, якщо можна, в час скиньте, будь ласка, ваш сайт. Якщо буде можливо. Що скинути? Сайт ваш. Зараз, секунду. Нехай не буде. Можете спільну групу. Зараз. Так, да, на чат буде. Дивіться, просто щоб ви всі розуміли, Віталій якраз займається історіями, яка потрібна абсолютно всім, хто займається бізнес, це бухгалтерія та звіти податкові. Тому що зараз, щоб ви розуміли, дуже сильно буде вистачатися правила та штрафи за неподані звіти, за неправильні звіти. І я точно розумію, що ця історія, яку потрібно максимально добре відслідковувати. Я от на прикладі розкажу, що в нас є топка, де нам минулому році заблокували податкові накладні з-за того, що ми на моменті там військового стану, там коли там були активні дії, ДПС не працювала, податкова служба не працювала, і з-за цього ми не могли в день ну вчасно подати о, нормальний сайт. Дивіться, так спробувати всіх послуг. До речі, такі простенькі зрозуміли сайт, да? Зараз тільки в мене чогось він поїхав, ну зараз може підгрується. Ну тут пропав просто шматочок сайту. А так дуже, дуже файно, мені подобається. Да, і дивіться, і за того, що ми там в день-день не подали, там буквально затримка на один день, нам через півроку тільки прийшли штрафи від податкової, і плюс заблоковані були рахунки по компанії. Ми чесно там кучу часу витратили на розблокування, там в грошах там не дуже багато було, просто ну, кучу часу, і там головняка нас було з цих історій. Тому коли і тому ми прийшли до того, що ми все одно замовляємо послуги, бо то бухгалтерські послуги замовляємо на аутсорсі. Зараз, да, ми вже взяли повноцінного бухгалтера, але так дуже часто використовуємо на аутсорсі. Тому дуже всім рекомендую на рахунок цих послуг і на рахунок цього максимально серйозно відноситись і дивитись. Так, дивіться, тоді по цьому завданню там насамперед не думаю, що є там багато що дивитися. Якщо можна, наступне завдання відкрив, будь ласка. Секунду. Так, косите, будь ласка. Можна запитати, а скільки ви платите бухгалтеру? Тому що просто там ми платимо теж по одному проєкту. Це дивіться, багато, мало. Який зараз ринок? У нас зараз бухгалтер коштує десь 23 тисячі гривень. Бухгалтер коштує, так. Да. У нас просто не дуже велика активність, плюс у нас різні форми компаній, товки і фобки. Це на зарплаті бухгалтер чи на аутсорсі? Ну, у нас да, зараз так. Да. До цього аутсорс... Віталій, скажіть, будь ласка, скільки коштує там аутсорс, наприклад, одного ТОВу вести або ФОПу у вас? Да, це цікаво. Я ж додам тільки, що ми ТОВок не ми юридичних осіб не ведемо. Ми ну, ФОП, собі, да, да. Та ФОП від 500 гривень, якщо він одинокий, без найманих працівників на другі групи, наприклад, то це 500 гривень на місяць. Ну, дуже дуже лояльна ціна, тому що, наприклад, ми коли аутсорсом брали, нас виходило десь на по 800 нам ставили за один ФОП, і десь 1000-2 нам ставили за ТОВ. Ну, у нас просто багато операцій, у нас просто різні компанії є, тому ми вже знову взяли повноцінного бухгалтера. А так, я вам чесно скажу, що от на аутсорс, це було ми з початку року, десь півроку ми на аутсорсі були бухгалтерія, ну, нормально звіти подавали. І ми просто вже прийшли на повноцінного, тому що у нас більше став об'єм. Нам дешевше стало мати свого персонального бухгалтера. Ну так, в середньому там бухгалтери там, ну, там ціни трошки впали ціни, тому що раніше, наприклад, там ще не подивіться, ви ще не будете різницю між бухгалтером та, наприклад, комерційним директором. Тому що дивіться, бухгалтер це людина, яка може вам зробити якісь там, там накладні зробити, там якісь там акти зробити, да, там і податки. Його основна задача там зробити сплатити податки, звіти здати і звітковувати, що вам нараховували штрафи. Ну, такі плюс-мінус там задача до бухгалтера. Якщо ви кажете вже про комерційного директора, це людина, яка вже планує як оптимізувати витрати. Це людина, яка показує реальне фінансове становище вашої компанії. Там комерційний, просто він там може коштувати і коштувати. Так? Якщо ми кажемо про бухгалтера, то ну, в нашому випадку це десь 23, якщо не помиляюсь, там, або, наприклад, аутсорс там на один фопі.
І це точно дешевше, чим тому, що один штраф вам стане більше, чим ті витрати на аутсорс, які ви заплатите. Ну, так це з мого досвіду. Угу. Так, ну це понятно. Коли у вас справа це окей, виникає питання, то ми вирішимо питання, це окей. Ну, нормально, так, да, нормально. Це класично ОТП. Дивіться, просто про ваш бізнес, ну, його складно якось модернізувати та там, це, сказати якось, щоб унікальним, тому що дивіться, тут всі коментарі йдуть, всі там посили йдуть на те, або на страх. На те, щоб люди не впадали, не попадали на штрафи, не попадали там на якісь там складнощі вирішували, да? Або, наприклад, на можливості, де ви можете займатися більше бізнесом і там не втрачати часу на те, щоб займатися історіями, які ви не розумієте. Ну, ось так. Тут там дві історії, з якими можна працювати. Ну, я з того, що я бачу, ви на них і акцентуєте увагу. Віталій, може, у вас ще які питання є по вашому завданню або вашому проєкту? Ні, оце, я так розумію, наступне завдання це буде ось розрахунок, да, який ви перевіряли по попереднім клі. Так, да, ви на рахунок, тому що дивіться, тут вже така історія, просто коли в нас, як приклад, до речі, розкажу, у нас колись був бухгалтер, там десь років три назад, дівчина працювала теж в компанії, працювала до компанії, до нас, і в нас працювала. Потім вона захотіла відкрити свою справу. Вона почала вести те житовки вести, там фопки вести до компанії. І вона стикнулася в один раз з ситуацією, ми там спілкуємо з нами, що вона, в неї основна нагрузка по роботі була на час звітних періодів. Тому що там всі нужно податки рахувати, все інше. І сталося так, що, наприклад, коли на звичайному там час, коли там немає звітного періоду, да, в неї там є багато часу. Коли починався звітний період, вона там просто зашивалася. І на виході вийшло так, що вона не змогла обслуговувати таку велику кількість клієнтів, щоб, наприклад, бути заробляти більше, аніж вона заробляла, просто працюючи на одній або там двох компаніях. Розумієте, так? Да? Далі. Да, вибачаю, то просто дивився. Да, знаю. Да. Просто це для того, щоб коли ви робите бізнес, особливо коли, наприклад, ви розумієте, що є альтернатива працювати на якусь там компанію, да, по тій самій спеціальності, по тій самій задачі, дуже важливо порахувати, наскільки вам це буде вигідно, і що ви не безпосередньо отримуєте від бізнесу. Якщо пам'ятаєте на боткемпі, де ми проводили нам немає. Так, на боткемп, так? Не було ще боткемпу цього потоку. Як він називався? Де, що ми робили? Так, у нас ще не було, ми тільки заявки заповнили. Вибачаюсь, Катерина, що ми робили попередній раз? Все не підряд. Ні, не боткемп. Ми робили конторис, ми робили кандидат. Ні, як називався той івент, коли ми робили його? Інтенсив. Інтенсив, так, інтенсив. Так, да, там є одне питання, яке я теж десь на нашій сесії там Олексій освічував. Це те, навіщо ви робите ваш бізнес. Що ви хочете отримати? Свободи, гроші, там, можливості. І тому ця фінмодель, вона якраз вам показує, наскільки ви, наприклад, в рамках грошей можете себе реалізувати. Тому ще раз, якщо можна, передивіться, будь ласка, лекцію. Там десь якраз початок, якраз завдання було на рахунок того, що ви хочете отримати від бізнесу. Да, це якщо лекція проєкту, по-моєму, да. Чи як так воно називається. Да, якщо це гроші, то ви повинні розуміти, що воно повинно бути краще, ніж ті альтернативи, які є, наприклад, на ринку. Тобто, наприклад, я ще раз повторю, наприклад, Віталія там з бухгалтером, да, якщо, наприклад, він бачить, що він може, наприклад, обслуговувати, наприклад, там, вести 20 клієнтів, оце його, наприклад, потолок, це 20 клієнтів, да? Якщо він з них буде брати, наприклад, там, не знаю, по 1000 гривень, то це буде потолок, там, скільки там 20 тисяч гривень, так? Чи є цю вигода в грошах, якщо він піде, наприклад, з цим досвідом просто працювати на компанію, як бухгалтером? Якщо ні, то... У мене ж трохи була інша система, у мене ж бухгалтери були, які отримували свій відсоток, і я отримував від кожного свого бухгалтера залишок відсотку. Так. А це якраз далі вже історія. Да? Що потрібно зробити, щоб отримувати більше? Да? От є найомні працівники, наприклад, тут модель, ви проводите клієнтів, да, на компанію, да, і ревені шер робите з вашими безпосередньо працівниками. Да? Тобто, скільки вам потрібно, далі в мараху, скільки вам потрібно мати бухгалтерів,
там 10-15, да, скільки в них повинні бути загрузка по клієнтам, да, і скільки процент ви отримуєте, там 50%, там 30%, да. Да, тому я прошу, коли будете робити ваше завдання, щоб ці аспекти були максимально для вас прораховані. Це якраз, Кать, а подивіться. Там... Ага, да. Скажіть. Кать, мені по пам'яті здається, що я більше зробив. Ось відкриваю, дивлюсь. Наприклад, у мене є презентація бізнес-ідеї. Там далі, що йде, бізнес-дизайн, завдання на визначення продукту, який потрібен споживачу, формування воно проєкту. Воно все є, але воно вже було перевірено. То я була на вкладці там, де... Давайте зараз я просто з вашої картки зайду і таке вмію робити. І зараз... Да, по бізнес, там по бізнес-моделі там є одна вкладка, скільки ви витрачаєте грошей, там питали часто, да, на, з кожної продажі. Тобто, наприклад, якщо ви кажете, що у вас є на бухгалтер, і ви знаєте, що ви ділите з ним там 50% прибутку, то там якраз в цій колонці, там, де витрати на кожного працівника, там можна цю історію вказати, і якраз буде видно, скільки вам потрібно робити або мати клієнтів. Так, це ви про яке завдання кажете? Це про бізнес-модель, там P&L. На 2 роки там. Це яке ще вони робили? Ага. Це... Ось це фінансове завдання для відмінників. Ми до цього ще не дійшли. Добре. А це завдання треба... так, є визначення продукту, ми передивились, є бізнес-дизайн і є презентація бізнес-ідеї. Можемо це роздивитись. Ну, я правильно, да, розумію, Кать, що це зі значком цим папочкою, да, це домашнє завдання. А там, де книжечка, то лекції. Лекція, так. Угу. Це ми повністю на вашому профілі, тобто це так, як ви бачите свій аккаунт. Я це з вашого... Віталій просто зробив два завдання, ми їх подивилися та поговорили. Там, ну, там просто не дуже багато чого можна перевіряти. Саме в цьому проєкті, да. Там треба, щоб він вже зробив фінмодель, і чому там робить цей бізнес. Тоді вже буде зрозуміло. Так, бізнес-дизайн не відкриваю, правильно? Ні, там вже робили, да, дивились. Вже дивились два. Давай тоді далі підемо. Тут плюс-мінус. Добре, дякую. Да, без питань, дякую. Так, Віктор. Давай Віктора помочу потрохи. Віктор, ви з нами? Я з вами. Віктор, так, дивіться, що у вас по домашнім заданням, скажіть, будь ласка. По фінансах є фінансові цілі. Так, а я чого вас не бачу скрін твій, Катерина? Так, зараз подивимось. Ну, не посвідно. Ну, можемо ще раз. Так, екран. Секунду. Друзі, ви бачите екран, чи то в мене щось глюкнулось? Ні, все добре, то зараз. Демонстрація екрана неожиданно завершилась. Если вы не можете повторно запустить трансляцию Zoom, перезагрузите это устройство. Ну, буду читать. Ташу. А давайте еще раз попробую, я сделаю multiple. С Zoom в последнее время что-то странное творится. И, честно, уже вторую неделю он прям дурно работает. Так, вижу трансляцию экрана. Супер. Сейчас. Да. Вот так есть? Да, идеально. Давай на рахунок финансовых целей пройдемось по программе. Виктор, еще можно два слова, что вы робите, иногда это будет, скажу, все было в контексте. Хочу працювати с деревом, виготовляти вироби. А мы с вами зізванивались, так, по дереву, так? Да. Вторсировина, как... матеріали, поддони, і на основі цього щось робити. Ми це, багато з вами пояснював. Дивіться, ви бачили, я... Так, дивіться, я нагадаю, що всі теж в контексті були. Віктор робить, бере поддони,
перероблює їх та робить з них всякі там різні класні домашні історії, наприклад, там підсвічники, там тарілки, там чашки, да, якщо що буде. Ні, тарілки і чашки я ще не роблю, але підсвічники, ключниці, щось таке. А, да, ключниці, так. Да. А ви мольберти зможете робити? Просто в нас є дві художниці, я от думаю. Потрібно попробувати. Подумайте. Ну, такі, дружині зробив маленький мольберт на А4. Ось, бачите, ви вже це вмієте робити. Ви знаєте, якщо пробувати і робити, то можна зробити. А якщо не робити, нічого не вийде. Да, нормальний підхід людини, яка щось робить, так. Да. Віктор, дивіться, вам питання було. Ви пам'ятаєте, я вам скидував приклад підсвічників, яка зараз цінова аудиторія? Дивіться. Я дивився. Да, що ви на рахунок цього скажете? Я бачу, що там можливо виробництво налажено в такому форматі, що там багато виробляють цих підсвічників, і ціна там не дуже така висока. З ваших отих фото, що ви мені скидували. А вже третій мольберт замовлено, третій мольберт видовлено. Там в чаті написали, да. Вже третій мольберта заказали? Так. Да. Наталія Іванка ще не знають, але Олена вже заказала. Потрібно мені розміри, під який мольберт робити. Угу. Віктор, дивіться, я по вашій історії, вам дуже там велика кількість коментарів буде по формуванню ціни. Ми трошечки, я ще пам'ятаю цю лекцію, була така лекція від мене, тому що є багато, на ринку багато є аналогів продукції, яку ви хочете виробляти. Ну, розумієте, да, там підсвічники та щось інше. Да? Є якась історія, яка стала вже на ринку, да? Вона коштує там від там 50 гривень, да, там до 150 гривень, до 200, наприклад, да, там середня вартість підсвічників схожої форми, яку ви робите. Якщо ми кажемо про той тип деревини, з якої ви робите, це сосна, ну і там якась така історія, так? Так, да, там не дуже така супер якась там гарна деревина, тому да, що да. Торф-сировина і плюс ну, там не дуже там якісна деревина. Ну, так, да, дивіться, просто з піддонів я теж підозрюю, що там десь деревина середньої якості. Ну, беремо якусь там середню якість, да, ми там не беремо якісь там дуб, або їх там ясені, якісь, да, там дорогі там деревини. Да. Просто коли ви будете робити наступне завдання на рахунок теж фінансової моделі, просто дуже уважно ще раз подивіться на ціну, ціна формування. Чи ви розуміли, за яку ціну будуть продавати? Дивіться, просто зараз ви ставите 150-200 гривень. Так, да, я дивився на те, що ви мені скинули, і поставив таку ціну, тому що я ще додатково хочу ці вироби оздоблювати там. Можливо, там я вже пробував, дружина там робила такий український орнамент, який означає там, допустим, кохання, там вдача. Тобто, це якби я додаю до цієї ж ціни, розумієте? Тобто. Я не кажу, що я буду голий виріб продавати зразу. Мені це також не вигідно. Мені потрібно його якби зробити, ну, допиляти, щось додати, щоб продати дорожче. Я в цьому також зацікавлений. Так, дивіться, це якраз називається додана вартість, тому що дивіться, от, наприклад, Іванка, вона теж планувала робити розпис там існуючих моментів, які там чашок там або ще історії, це може бути приклад якась кооперації, наприклад, або ваша дружина, або, наприклад, там Іванка, або дівчата можуть робити якийсь ребренд, сталий бренд, і з якимись ідентикою, яка буде мати якусь додаткову вартість для кінечного клієнта. І тоді ви зможете поставити ціну, яка буде вище на один-два порядки, так і інше. Розумієте, так? Да? Тобто у вас витратна частина буде невелика, наприклад, додана, але вартість, тому що це унікальний товар, буде набагато більше. Так, звичайно. Я і планую, що робити невеликими партіями, як не по там 50 штук, а зробити там, допустим, 20 так максимум штук, щоб їх зробити, і потім вже викинути на продажу, щоб показати, як. Ну,
Тут дивіться, тут кажу ще раз, треба порахувати, яка буде базова вартість або з доданою вартістю, да, плюс, якщо ви робите, наприклад, сетами, там, наборами, да, наприклад, там 20 штук, наприклад, там, унікальних там, підсвічників в рамках там, кохання, 20 штук там, дітям або ще щось, да, якого ж у вас набори будуть унікальні, це треба рахувати як окремим видом товарів, продуктів, де ви будете там, упор робити на те, що це унікальний товар, якого потім не буде. Тобто це лімітована версія товарів і продукції. Так, да, можливо, лімітована ця колекція буде. От тому я з цією ціною, якби не табличку, я не заповнював, тому що я хотів заповнити, але я з ціною не міг зрозуміти, бо я ще нічого не продав, яку там ціну поставити. Я так поставив приблизно вже по тій оцінці, що я побачив в інтернеті, які вироби, по чому продають. Приблизно так зорієнтувався, щоб поставити не сильно високо і не сильно низько. Так. Дивіться, на рахунок формальної ціни, дивіться, можна робити декілька варіантів. Дивіться, можна, якщо ви робите товар, який такий самий або схожий, ну, максимально схожий на вас, ви бачите середню ціну по ринку, да, наприклад, ви можете від неї відштовхуватись. Друге, якщо у вас є унікальний товар, ви не і хочете розуміти, як формувати ціну, ви можете побачити і вашу собівартість, на поточну, да? Потім, наприклад, помножити її на 5. І це може бути індикатор вашої продажної ціни. Або, наприклад, інша історія. Ви хочете зробити унікальний товар, наприклад, берете сегмент, наприклад, набагато дорожчий, наприклад, там лакшері сегмент, да, ви дивитесь, чому, наприклад, як зробити так, щоб ваш продукт коштував, наприклад, не 200 гривень, наприклад, 800 гривень. Що зробити, що там було 800 гривень? Ну, наприклад, там з підписом залужного, ну, я там, або футболістів, або гроші, да? Щоб була своя унікальна історія, де буде мінімальна собівартість, не, да, але максимально збільшити, наприклад, там на вартість наверх. Тобто, наприклад, зібрати, наприклад, цих футболістів, наприклад, Динамо, Шахтаря, когось іншого, да, і там всі розпишуться, да, і це буде лімітована футбольна версія, наприклад, там підсвічників. У мене, до речі, з'явилася ідея, я згадала, я коли була мала, мені дуже подобалось вижигати по дереву. І мені дідусь робив на якійсь картонці, він переносив малюнок. І я там паяльничком сиділа, собі розмальовку робила. Це прикольно, ви теж можете так робити, це буде вже подарунковий набір для дитини. Ну, а чим він буде вижигати, то це завдання для батьків. Я, дивіться, в мене там, я малому купив паяльник дитячий, Він, у нас було поділки, де нам потрібно було зробити підставку для гарячого. Ми там втрьох з моїми друзями на природі 2 дні робили поділки з ним, з малим, а потім він там щось вижигав, і це був там чудовий квест. Це саме значить, що може бути вас, ваш продукт буде не підсвічником, а набором для, наприклад, для трудових навчань для дітей і батьків. Ті ж підсвічники діти мамі розмалювати. Ну там така історія може бути. Тоді дивіться, тоді просто вартість, добавочна вартість буде набагато дорожча. Тобто, наприклад, якийсь там китайський підсвічник. Я ще зараз найду, може покажу, як він виглядає. Десь він десь був. Ось така от історія. Ось така от. Uh-huh. Бачите? Ну, проста історія, вона там коштує, наприклад, там з Аліекспресу, там коштує там, на, там $2 коштує. Якщо просто ви його, до речі, можете в себе і продавати. Просто да, трошки. Вибирати таку історію, наприклад, да, пакуєте якусь коробочку, робите там 5 болванок, там дівчата, наприклад, дають вам приклади, наприклад, там, або там робите якісь заготовки, там, як там або клеїти, обмалювати, потім вижигаєте, да, і це може коштувати там 1500 гривень. При любій математиці вам буде стільки ж собівартості, але це буде продукт, який буде мати додаткову вартість. Тому що, наприклад, підсвічники продавати, те, що ми з вами казали, да, це історія дуже індивідуальна для дому. Тому що я, наприклад, дому декором не займаюся, дому займаюся дружина. Їй, щоб щось сподобалось, це треба, щоб сподобалось. Да? Але якщо ви будете, це якраз вибір цільової аудиторії. Тому що якщо ви робите щось для дому, це вибирає вже дівчата вибирають. Ну, 90% випадків, да, там я кажу, там дівчата там, тому що вони більше займаються там красою дому. Якщо ви робите щось більш прикладне, де ви казали, що ви займаєтесь з трудовиком, да? У вас там знайомий, де... Я працював, я зараз не працюю цим, але я колись працював в школі. Я думаю зробити, можливо, майстер-класи, куди запрошувати дітей або батьків. От там Ніна на тому тижні, коли була в нас бесіда, вона пояснила, що її чоловік також ходив, де там в Ірландії вона зараз,
на такі заняття, де робив там тумбочку, йому це сподобалося. Тобто от ця робота. Я ж тому і кажу, дивіться, це вибор перше. Ми казали, пам'ятаєте, ми з вами проговорили якраз цикл навчання, да, онлайн-навчання для потудовим якісь історіям. Це нормальна історія, бо це нормальний контент буде ігнорувати. Вам там куча інформації, там куча якісь там how it's made, ну там як це зроблено, або там made by your own, там do yourself, do it, да? Uh-huh. Якісь такі поробки робити. Просто якщо ви будете на виході давати якісь, пам'ятаєте, на Kickstarter я вам ще показував іграшки там з дерева, які там хлопці там з України там просто там розривали ринок. Ще до війни це було, вони робили такі паровозики, всякі такі от набори там, там, де там ти збираєш якусь там історію, яка там рухається, там машинки якісь там, так. Ну там дуже прикольна історія. Вона коштує там, ну, досить дорого, там до 50-100 доларів там коштує, так. Але там така історія, ти купуєш, там з дитиною заліпаєш, і це класна історія, потім яку ти зібрав і можеш покласти, наприклад, на тумбочку, так. Вона нормально виглядає. Uh-huh. Просто це якраз приклад доданої вартості, тому що сам підсвічник, що би ми не зробили, да? Він там буде коштувати там 300 гривень. Ну, його дуже складно зробити, просто підсвічник унікальний. Якщо дуже гарна річ, ви поставили його вдома, він не вписується в інтер'єр, він буде десь пилитись, десь там збоку пилити. Да? Не буде з неї історії. Вона повинна щось або нести якусь ідею, або просто бути частиною там інтер'єру. Ну, це з того, що, да, що я там бачу, там, те, що спілкувався там з знайомим, як вони бачать, як вони вибирають. Плюс, якщо ви подивитесь, наприклад, магазини там, формату там Юск, або, наприклад, там Ньютона, ну, які там в шопінг-молі, да, великі, де там якісь там прикольні такі бізюшки додому, просто подивіться, яка цільова аудиторія, як вони вибирають, як вони підбирають. Тобто вони ж не вони дають всю концепцію, яку ви можете зробити вдома, щоб було декілька наборів, які будуть вписуватись в інтер'єр. Uh-huh. Да, ну, без отрива, да, цієї історії. Але якщо ви зробите, поміняєте або продумаєте іншу цільову аудиторію, де, наприклад, там батьки і діти, тому що, наприклад, кажу, у мене там малому 11 років, у нас я зараз не те, що ну, дуже хочу, да, але потрібно мені їм займатися в плані трудового навчання. Це буде вже якраз кейс, який, якщо мені буде рішення, я там з радістю куплю потім за якісь нормальні мільйони грошей, де ви зможете реально собі вартість поставити там десь там на 5, на 6 раз, на 10 навіть раз. Да? І це можна красиво виявляти якийсь бренд. Там красиво там роби своїми руками, там створи там Україну. Тобто можна красиво це розкрутити. Так? І це буде той самий підсвічник, просто з якоюсь прибудою з боку, якийсь красивий упаковкою. Uh-huh. Розумієте? Uh-huh. Тому тоді ваша бізнес-модель вона буде просто плясати. Тому що, наприклад, подати там 50 підсвічників. Ну, я не впевнений, наприклад, що великі магазини їх там продають місяць 50 штук. Якщо, наприклад, зайти просто от раді цікавості, піздин, наприклад, то юз, де ці підсвічники, я б схожі, да? І просто запитати продавців, ну, то я точно думаю, що відповідає, скільки вони продають їх в місяць. А це буде добрий приклад взагалі для аналізу ринку, що люди приходять туди, ваша цільова аудиторія, яка щось додому купує, якусь прикольну штуку, да? І вона є там як вибір великий, да? Або, наприклад, там епіцентр якийсь, вони по-любому таку фігню продають. Ага. Розумієте, і тому за ці паровозики, то ми з вами про це не балакали. Можливо, ви мені скинете так... на Kickstarter. Я вам кидав ссылку на Kickstarter. Якщо не зможете, там не знайдете, я вам допоможу знайти. Добре? Хорошо, добре. Але подумайте, такі набори, з такою фігньою, якою, да, там набори, де можна просто, я кажу чесно, що на вихідні сісти з малим щось зробити, поробити, це реально класний час для проведення. І це точно буде ваша цільова аудиторія. І ви зразу ви продаєте, наприклад, там всьому класу. Всі ж в школі, всьому класу зразу там 30 учнів, 30 покупок на клас. Мене так знайомі, до речі, вони зараз роблять настільні ігри. Називається бренд «Хто ми». Дуже цікава історія. Це многоразова настільна гра. Вона там платформу має, там картки вкладаються. І вони роблять різні історії під ці картки. Там зараз роблять про видатних людей України, потім вони роблять зараз про спор будуть робити, там про області. Вони там розповідають історії, ти потрібно вгадати, яка історія. Оце теж хлопці там і спочатку зробили там із гімнає палок цю історію, да? Подивилися, як вона працює, і далі вже покращили якість. І наразі в них школи, бібліотеки, там компанії, ну, з радістю купують їхні товари. Тому що вони зробили додану вартість, вони зробили історію. Зараз вони виїжджають там на патріотизмі, на якісь там на любові до України, да, якісь у бізнесі. Да. Їхня цільова аудиторія це школярі середніх, малих та середніх класів. Малих це гарна картинка,
середні класи, тому що вони проходять історію. Їм це потрібно. Далі вже там вже більш дорослі, тому що це якась історія та інша. Да. От цільова аудиторія не купують. Вони зараз зробили першу партію на 1000 штук, і в них викупив партії навіть з поліграфії тільки не вийшло. От зразу продали. То, щоб ви розуміли, ви купили просто, здається, фонд, він в школу просто роздали в школу дітям. Це та сама історія до вас. Тобто нам в країні не потрібні тіктокери, потрібні люди з руками. Да? Ну і ви там це можете помалювати. Ага. Добре, тоді підемо далі. Катерина, далі в нас по списку бачу так, Ірина, Віталій, Коса. Так, давайте Олену. Пані Олена, тільки просто Олена підписана. Так, зараз. Я думаю, ми все ж проговорили, так? Там майже усі домашні завдання, вони... Так, да, ну просто я кажу по Віктору, я дуже рекомендую пройтись трошечки по іншій бізнес-моделі, тому що і дослідити ринок продажів взагалі такого типу товарів, що ми кажемо про підсвічники, якщо вже не будемо міняти модель. Пані Олена, ви з нами? Ага, не бачу, думаю. Я? Правильно? Так, ви. А підкажіть, чи здавали ви домашні завдання, як ви підписані? Я вас пам'ятаю. Ви в тепліці, так? Так, я не здавала, добрий день ще раз, бо в мене є нюанс такий, знаєте, я перейшла на Apple, для мене дуже тяжко. Бізнес це нормально? Ну, нормально. Ви вже у себе вдома. Я про контекст скажу, ми з пані Оленою спілкувалися місяць назад, вона жила, ходила по чужим хатам, була без телефону. Так. Знала, що робити, пройшов місяць, є телефон, є дім, так? Да? Є телефон, але я все одно А4. А4, блокноти. Це дуже жорстко. Ідеально, ні, якщо чесно, просто... Да, наступного разу ми Катерину замучуємо, щоб вона всім зробила корпоративні класні блокноти. Знаєте, вони їх стільки, всі майже... Мені подобаються варіанти, коли вони всі вигадують роботу. Це так класно. Пані Олена, давайте трошки по вам пройдемо. Що у вас нового, що ви зробили? Що нового? Ну, нічого. Я вже нарешті дійшла до згоди з землею. У мене вже буде, буде угода з міською радою нарешті. Потім, що я поки що знайшла фінансування без гранту на побудову там одного комплексу теплиці, десь там, ну, там розмір, я не знаю, там десь... 50 на 50, ну, 50 на 50 це будуть теплиці. Mm-hmm. Метрів, так? Поки... Так, метрів. Ну, це те, що пишу. Ой, 250. Так, потім і буду їхати якраз буду їхати до вас на зустріч, бо я якраз вчора приїхала сюди на Львівщину, буду вертатися в Київ, буду домовлятися за можливу співпрацю. Ну, типу, буду підписувати контракт про можливу співпрацю з одною структурою. Ну, більше я не можу сказати. О, чудово. Ну, поки чудово. Що в мене так. Так. Чекаємо вас, да, якраз попрацюємо, і що можна. Дивіться, теплиця – це головна історія, вона дуже гарно масштабується, і там плюс-мінус прогнозований і виробництво там того чи іншого там продукції, да? І ви дуже можете легко спрогнозувати ваші фінансові показники, потенційні ваші фінансові показники, особливо, якщо ви знаєте, скільки ви плануєте інвестувати, які там апексні зрати, да, і вас зрозуміла циклічність вирощування тої чи іншої продукції. Так, я це також розумію, але якщо чесно, зараз все буде залежати, які мені умови поставлять по контракту. Ну, типу, чи буду я конкретно одне вирощувати, так, бо якщо мені скажуть так, ну, то я буду щаслива. Дивіться, ну, тут, до речі, класна історія. Якщо ви розумієте об'єм теплиці, розумієте плюс-мінус, що ви будете вирощувати вже, да, у вас є якийсь план зростання, ви все одно можете спрогнозувати зараз валовий прибуток, і, який ви отримуєте. А от ось потім знизу гратися від суми контракту або витрат постійних, да, при яких ви будете бачити, вигідно чи не вигідно взагалі це робити. Ви можете трошки з іншої сторони піти.
Тут плануєте кількість прибутку, а знизу вже дивитесь витрати, наприклад, там, і, наприклад, кореляція там в 5-10% для вас може бути окей або не окей. Тоді ви зможете вже регламентувати для себе, для ваших партнерів затратну частину, яка у вас буде. Ну, я це розумію також, так. Я, в принципі, я буду це проговорити з юристом. Я сподіваюся, що в мене є пару варіантів просто юриста, бо ну, поки що я шукаю його в пошуках. А ви чули за адвоката, я казала? Ви були у той випадок з нами чи ні ще? Коли саме? Я сьогодні казала так, що я знайшла класну. Так, я просто якраз зайшла, і ви говорили за мене, я, вибачте, вибігала, просто мені по телефону треба. Да, то якщо у вас є питання, я нагадаю ще, напишіть їх усі, він більш доцільно підготується. Ага. І він зможе, якщо що, він може зі мною бути на зустрічі. Це не буде. Чи він да. Фізично ні? Що ще раз? Фізично він не може бути, так? Якщо запрошувати. Фізично він не зможе, але якщо ви там особисто захочете поговорити, то без питань організуємо. Угу. Ой, супер. Супер. Ну, ви так. Його почуєте на лекції, там потім сподобався, не сподобався. Якщо що, то я домовлюсь. Добре, дякую, великі тата. Це було дуже супер. Добре. Тоді в нас останній, передостанній учасник Олена Бакаєва. Олена, будь ласка. Баєва, вибачаюсь. Ви з нами? Так, так, є. Будь ласка, нагадайте, що у вас за проєкт, які завдання у вас є? Ну, все я є. Прийшла з однією ідеєю, в польоті переобулася і розписувала другу, але це, ну, таке сире-сире, це саме ідея. Я розписувала... відпочинок. Я живу в селі, в досить тихому місці. І я розписувала відпочинок, ну, такий, де могла би приїхати, наприклад, там сім'я з дитиною побути тиждень, або хтось міг там приїхати на уікенд і відіспатися. Зараз досить актуально це для міст. Або хтось приїхати там, ну, такий собі варіант ретриту побути в тиші. От такі варіанти. Де знаходиться? Де ви територіально? Нагадайте, будь ласка. Територіально це між Харковом і Дніпром. Це сама границя Харківської і Дніпропетровської області. Це якраз близько біля дороги Харків-Сімферополь. Тобто, ну, тут досить зручна розв'язка. Тут досить зручно добиратися. Це десь там 100 кілометрів від Харкова і 80 від Дніпра. Добре. А чи є у вас там водойма, чи тільки ліс? Да, десь в 500 метрах від мого дому тече річка. Називається Оріль. Вважається найчистішою річкою України. Ідеально. Чудовий такий лід-магнит, де там саме? У мене на території є два будиночки, які я можу там плюс-мінус привести до ладу. Це, ну, хата, яка була ще там, я не знаю, мабуть, дореволюційна постройка. І це буде така, ну, більш автентична історія з пічкою, з дровами. І будиночок, який там на три кімнати, також можна його здавати як будинок. Але в мене, ну, повна засада з прорахунком собівартості, того, що я там щось собі в інтернеті надивилася, поставила 500 гривень за добу і розумію, що, ну, я, мабуть, навіть розходи там на електроенергію не покрию. Такої історії. Дивіться, там ще цікава історія. Там Наталя і Іванка, вони займалися арт-терапією. Це якраз може бути які цикли сесії відпочинку та ретриту, то, що ви казали, наприклад, на да, терапія може стати як цілющим таким елементом цього ретриту. Можна придумати тему там відновлення психологічного здоров'я, ще щось таке. Да, просто дивіться, в чому ситуація. Просто я знайомих з хлопцями, які займалися ну, в рамках на Західній Україні, в Славському, всякі різні зони відпочинку роблять. І там така історія, там бездна. Ти там
будуєш домик, готуєш там якісь там історії, там або там місце, де проживати, і там, коротше, можна копати скільки завгодно, скільки є грошей, скільки там можна і похоронити. Там немає ліміту, наприклад, що це тільки там 10 тисяч доларів, там кажу. Чим більше, тим більше буде. Це на ландшафти, це на якісь там зони там збереження. Тому такі речі дуже важко порахувати, якщо там у вас там немає образно там мільйона там чогось мільйона чогось. Да. І завжди ці порахунки виходять від тих коштів, які у вас є. Плюс помножте мінімум на 3, і буде плюс-мінус те, що ви хочете. Це як показує практика. Тому я би вам спочатку радив би порахувати від того, зрозуміти від того, якому форматі або скільки коштів ви плануєте сюди залучити. Тому що, наприклад, дивіться, якщо ви робите це формат такого дикого відпочинку, наприклад, або латочний городок, наприклад, або якісь там речі, де можна з невеликими витратами десь переночувати кілька разів, да, і зробити якийсь цикл відновлення, наприклад, там арт-терапія, або, наприклад, там сплав по річці, або, наприклад, рибалка, або, наприклад, там, не знаю, якісь там історії, де ви приходите там і зробили якісь там, ну, тут той цільовий відпочинок, який ви хочете, да, побігли, да. Якщо ви плануєте там будувати, там відбудовувати будинки, робити ремонт, або ще будувати якісь там кібітки, да, там якісь там доміки, да, там можна шить пожарити, да, там можете відпочити, да. Треба розуміти, що це досить велика затратна частина. Ну, по-перше, по часу, по-іншому, це фізично, там, по грошам може бути досить велика сума. Плюс чим краще ви я робите. Я це розумію. Да, просто чим краще ви робите, чим більше ви підвищуєте вартість, тим дорожче, тим більше сервісів і послуг вам потрібно буде робити. Тому що, наприклад, це буде аудиторія, наприклад, там $100 за ніч, наприклад, да? Це буде там повинно бути харчування, там ще що, там якісь там удобства, да, це дуже складно їх заманити, да, на відсутні якісь історії. Тому от ця історія з ретрітом, наприклад, да, це якраз може бути вашою фішкою, ну, в плані там не тільки арт, а може якийсь там набір, да, там якісь там історії. Ваша фішка, де люди приїжджають мінімально від вас очікують чогось, але ви їм даєте якийсь там цикл відпочинку. Наприклад, 2-3 дні там така історія, да, може це буде короткова історія. І якщо у вас буде ця ідея сформована, тоді від неї вже можна дивитися, скільки потрібно грошей на її на започаткування, скільки вона на виході може стоїти і з якими партнерами ви це будете робити. Тобто, наприклад, якщо для прикладу, наприклад, Наталя або Іванка там будуть займатися ретрітом, вони на себе будуть натягувати людей, а ви давати їм платформу, де вони це можуть зробити. Ну, або люди схожі, наприклад, по якійсь там тематиці. Там, так, розумію. Класна ідея, подумаю. Да, тому що зараз, дивіться, тому що зараз це просто взагалі там пальцем в небо, тому що якщо ви не розумієте, да, якщо ви не розумієте, тут ціна там 500 гривень, 1000 гривень, вона, ну, ні про що не каже. Дивлячись від того відпочинку, де ви робите. Тому що, наприклад, ми там кілька років назад їздили там в Славську, ми там знайомі робили, да? Ми там брали там номери там за 1100 гривень, здається, там сутки, да? там ночівля, да? І там, але там доміки, там ліс, там гори, там якраз ти приїжджав просто там переночувати і там їхав там відпочивати в гори, да? Якщо у вас є там чудова історія, що найчистіша річка, да? Плюс є якісь там цикли, наприклад, там стрільба з лугу, наприклад, да, там або якась поні, або якась там, або якась ферма, там, наприклад, там равликів, або, наприклад, ферма крокодилів. Ну, я взагалі там, да, там. Да, люди повинні чогось там приїжджати. В Києві, наприклад, така історія була Білгородки, що пам'ятаю, там ферма, старосіна ферма. Вони зробили собі господарство, потім збоку зробили парк відпочинку і на старосіну ферму, да, і вони досить нормально заробляли просто на тому, що люди приїжджали там з дітьми там поїсти там страусиного м'яса, погратися зі страусами, походити там міні там зоопарк якийсь там був. Але це був побочний ефект від того, що в них по факту була страусина ферма. Розумієте? Угу. Або, наприклад, у вас там буде 500 видів їжаків. Ну, наприклад. Ну, я просто... Я розумію, що треба знайти якусь фішку, але я поки що її не знаходжу. Да, плюс дивіться, якщо у вас ваші міста, звідки буде приїжджати, наприклад, вони знаходяться від 100 кілометрів, це там 2 години їзди. Ну так, да. Вікторія. Ну, я з Києва можу виїхати, просто час виїжджати з Києва.
щоб доїхати до Житомира, там ще там, коротше, я довше виїжджаю з Києва, чим їду по трасі. Розумієте? Да, тут така сама історія, що повинен бути цикл. Люди або зранку приїжджають, там тусять весь день, виїжджають, або заїжджають, ночують і виїжджають. Да? Скільки це буде? День-два. Плюс дивіться, це є будні дні, є вихідні дні. Да? Там теж наплив людей. Треба розуміти, як це буде. В Києві, наприклад, там теж до війни були там парки, етнопарки, всякі там якісь історії, там фестивалі, там Пирогова, там да, музей, якась історія. Вони на щось приїжджали. Коли ти сидиш там, або у тебе вибір є там піти в парк, там, в кінотеатр, там, в бар, і ти хочеш сім'ї на природі провести, це нормальна історія, ти приходиш в цикл. А чогось там, де там буде, добре? Так, розумію, дякую. Да. Тому, будь ласка, трошки сформулюйте ідеї, там можна буде дивитись. Пані Наталя, ви на сьогодні, здається, що нікого не пропустив, не забув у останнє сьогодні. Я вас не останок залишив. Мене? Да. Мені здається, ваше завдання ще, я ще доберуся і, можливо, ще й запрошу допомогу його виконанні. Ні, тут допоможе, тому що, да, я кажу, ще кілька днів я десь буду повністю нормально встрою, зможу долучитись. Тут єдине, що вас попрошу, те, що, можливо, разом з Іванкою ми десь поспілкуємося втрьох, тому що у вас дуже схожі і продукти, і бізнес-моделі. І, можливо, там краще буде добре. Якусь координацію робити. Да. Тому що інколи одному побувати якийсь ринок або початкувати важче, чим, наприклад, двом. Тим більше у вас схожі там позору історії, тому може це буде якраз більш. Ну, у нас не позору історії, у нас трошки інші історії. Ні, я розумію, просто це якраз може все одно там дівчата разом, да, там з різними владами, да, там. Роблять якусь історію, це може бути краще, тому що ви можете підсилювати другу, да? І ця синергія може бути краще, ніж ви по одному, поодинці це робите. Да? Я це мав на увазі. Так, можливо. Угу. Плюс це така історія може бути в різних містах, якась може якась історія з цими самими виставками. Плюс, якщо ви пам'ятаєте про гранти, то там дуже важливо розуміти, хто в команді, хто партнер, і, можливо, краще взяти один грант, наприклад, на двох. Буде більш стейбл, да? Більш і легше це зробити, да? І зробити якусь кооперацію разом, чим мучитись поодинці. Ну, скажете, коли у вас буде вільний час, то тоді зустрінемося, коли зможете. Добре, більш ближче до кінця тижня там буде якраз буде по часу, щоб ми з вами сіли пропрацювали. Друзі, дивіться, давайте так, ми основну історію закінчили. Зараз давайте, якщо у вас є питання, давайте поговоримо. У нас є час, кого, можливо, якісь відкриті питання є по домашньому заданню, може, взагалі по проєкту. Хочете разом поспілкуватися, бо тут люди всі творчі і можуть підсилити вас якимись ідеями. Не соромтесь, скажіть. Можна, я подумала, коли ви говорили про підсвічники Віктора і паяльник, можна так само робити, як картини по номерам продають, і вкладати туди якісь фарбочки, да, і якусь там, я не знаю, от схему розтрукування. У нього вдома такого гуляється штук 5. Я всім купував. Це така історія була, що ми малювали картини, там взагалі клас. Ну, от на той же підсвічник, так, фарбочки, там, кісточку і якусь роздруковану схему малюнка. Да, там, да, теж за нормальна спиною круті картини висять, я думаю, що дружині не складно буде це щось таке наваяти. Да, я просто кажу, це ще один приклад того, яка є додаткова вартість, тому що собівартість продукції, вона буде така сама, як, ну, плюс-мінус, да, там, підсвічник, да, але вона має більшу цінність для кінечного клієнта, він у нього якась історія створюється, де він долучається до якоїсь крафтової історії створення якогось продукту сам. Ви даєте йому весь інструментарій, але він далі ж сам щось робить. Це дуже класна історія, і вона там не всі роки там актуальна, як і дорослим дітям. Я так почав вже думати, можливо, це якась гра сімейного формату з дерев'яними якимись такими, ну, потрібно придумати, або то будуть якісь неготові якісь вироби, які можна зложити, вийде якась конструкція або щось, ну, це добра така ідея,
потрібно подумати. Я вам скажу більше. Наприклад, я у Львові десь роки там 3-4 назад їздив, і там є така історія при міській раді. У них була, ну, при підтримці міської ради була історія, де майстерні, дитячі майстерні. У них там було декілька верстатів, там різних, так. Да? Ми з малим там буквально там за 200 гривень там зробили для Майнкрафту всякі там топорики. Ну, це я розумію, що це трошки більше вкладень, це треба прив'язка до місця, да, треба розуміти, але такі історії, які тембрівочки всякі, да, вони та сама витратна частина, просто якусь берете ще трендове, що дітям подобається, да, наприклад, там от Бравл Старс, наприклад, грає, да, якщо ви зможете якісь фігурки зробити для Бравл Старс, от, наприклад, в Києві дуже популярні стали магазини аніме, де вони там, ну, там наклейки, стікери всяка, ну, вона стоїть дурних грошей, наклейка. Яка там собі вартість наклейки, це як раніше була історія з чохлами для цими наклейками на телефон. Вони собі вартість там в них там $0.50, да, там продають там за $10. Ну просто це там попереда лекція була бізнес на маржі або бізнес на оборотці. Це якраз приклад бізнесу на маржі. Тому що у вас собі вартість там повинна бути, наприклад, до 100 гривень, якщо у вас є доступ до товарів, там, до продукції, да, там, до матеріалів, да? А продавати ви можете X10, X20 робити з нею. Просто красиво упакувавши. Тобто, да, ще, на ще питання, яку проблему ви вирішуєте? Відпочинку, там, або те, що потрібно зробити, да, або там даєте нам, як там, батькам, я отримую батькам, якусь сценарій, історію, там, модель, як нормально системно провести час там з дітьми. Ну так, це і розвиток дітей також сюди включає, щоб вона розвивалася, дитина, бо якби і відпочинок, і розвиток, тобто все в комплексі. Mm-hmm. Да, от я вам зараз приклад приведу, зараз покажу. Ось дивіться. Ось. Бачите оцю історію, так? Да? Це Джанго. Собівартість, скільки там десь у мене, 40 штук, отаких, 40 штук, це Джанго, це гра. Коштує там 600 гривень. Собівартість цієї історії, ну чесно, просто кусок необробленого чогось. Думаю, дай Бог там 50 гривень було це з роботою. Плюс у вас є доступ до дітей, хай діти роблять, можливо, якісь крафтові історії, лімітові на версії чогось, якщо вже готову продукцію. Ні, в мене немає доступу до дітей, бо я ж не працюю в школі. У мене є свої діти. Я хочу якби їх також залучити, щоб можливо показати, що вони це роблять разом зі мною. Тобто малий в мене. До речі, а пам'ятаєте, був цікавий тренд в тіктоці, по-моєму, здається, там якийсь хлопчик там на фермі казав там: ти до Пасхи купуйте ковбаску. Так, да, я знаю. Він доволі таки продвинувся. Він там має свій город. Кусочок, якому вирощує і продає ту продукцію. От вам історія. Якщо у вас є діти, якщо вони там, якщо вам цікаво, там якісь цвіток, просто допоможіть там. Я там беру якусь історію, що з ними робити, або появити. Це залітає віральність, там залітає на ура. Я хочу його залучити от для того, якби виготовлення якихось там робіт зі мною, щоб він якби зацікавився. Да, помагає. І в мене є такий невеличкий ролик. Як він вчився гвозді забивати. Я йому кинув такого, опять же ж, такого кубіка, і гвозді там валялися, так і він почав забивати. Це я зняв так збоку, і так прикольно, як він старався його робити. Тобто, ну. Навчіть його ще лампочки закручувати. Знаєте, скільки це просмотрів буде на Ютубі? Ну, да. Як людина закручує лампочки. Костянтин, кажіть. Да, і переробив там завдання на штуки, як ви казали. Подивіться, якщо чи іншого разу вже, як не знаю. Так, досить по песимістичному сценарію переробив. Катерина, якщо можете, покажіть нам, будь ласка. Я там поставив перші місяці один виріб, хоча вже, ну, з заявленими технічними характеристиками, вже в мене є замовлення на два сьогодні. Ну, а скільки часу ви будете їх виробляти? Ви ж пам'ятаєте? А вже одна модель от є в мене тут. Зараз вже ми перейшли до етапу випробувань на землі. Ну, до речі, дивіться, якщо, наприклад, пані Олена буде робити зону, наприклад, ви там можете, наприклад, зробити зону, де можна політати, наприклад.
місце відпочинку, літати, щось, наприклад, зробити там з дітьми, там повирізати, да, і щось помалювати. Ну, ми більше зараз орієнтовані на військових, тому що від них зараз запит. Да, ні, тут 100%. Якщо у вас є ця історія, до речі, якщо є літаки, то можете подаватись на... Ви подавались на проекти Brave One? Це Мілтех Кластер. Ні, не подавався. Ми зараз, у нас першочергове завдання – це закрити там запити від людей, в яких є, як це називається правильно, аеромобільні підрозділи чи як, так? Ці, які там з дронами працюють, і в яких немає жодного дрону, нуль. От нас перша, ну, скажімо так, першочергово це закрити там їх запит, а потім, якщо вийде зробити те, що ми запроектували, тоді вже будемо там подаватися на якісь там гранти і так далі. Дивіться, там ви просто можете отримати грант навіть на частково на ідею, якщо... І це просто процес іде. Там багато історій вам, які ви, якщо ви будете сертифікуватись та кодифікувати для військових, вам все одно потрібно проходити цю процедуру. Тому ну, я поки що я не знаю, будемо чи ні. У нас просто зараз ціль – це закрити питання, ці два питання. Це першочергово, скажімо. Так, сертифікуватися наразі, тобто люди за свої гроші це купляють. Не знаю. Ну, можливо, так, плануємо, але звісно. Дивіться, якщо я би просто багато я працюю з дронами, і якщо знаєте такий проєкт «Армія дронів», технічну частину для збору заявок для оцінки, це якраз робив я в рамках проєкту Brave 1 і фонду стартапів. Це моя колишня робота, ну і все одно там працюю навіть коли в армії. І просто всі ці історії, вони таки починалися. Хлопці щось робили, потім там комусь продавали, але потім, коли ви починаєте це на поток ставити, або системні замовлення, вам все одно потрібно пройти випробування, тому що це один-два клієнти, які там хоч собі хлопці взяли. А військові, вони не мають права, ну дуже суворо стали зараз поводитись з речами, які використовуються на фронті, без якихось там сертифікатів або походження випробування. І Абриван якраз вам допоможе це зробити. Ну, в цих взагалі немає нічого, тому воно йде як ні, у суху землю. Я просто подумайте, да, це може бути для вас чудовим поштовхом, зразу більше замовлень, там більше якась піарних історій, може вдасть вам якісь там історії альтернативні. Дивіться, ви написали окей, бачу, а ви ще не можете написати такі витратні частини, капексні частини, витрати ви плануєте покласти в проєкт, бо вже оцінювали. Список частин? Ні, просто, наприклад, суму там, де податки, знизу просто зробити ще одну капексні витрати, наприклад, там витрати на створення там першого прототипу, або, наприклад, до введення до да, додам, добре, да. Забув. Додам. Да, ні, просто ви там поставите цифру якусь, да, і у вас просто формула трошки порахується, і ви просто побачите реально, коли ви зможете хоча б в нуль вийти. Ну да. Добре. Тоді ви просто подивитесь, що вам потрібно. Ви дивіться, ви повинні зараз зрозуміти, плюс-мінус, скільки вам, як, на яку серію вам потрібно виходити. Плюс ви самі знаєте, да, що від об'єму закуплених матеріалів залежить собі вартість товару. Звичайно. Тим більше у вас воно дуже сильно залежить. Ось. І... Ну, я спеціально так песимістично зробив, не змінюючи. Ну, це ще оптимістично ви зробили, я вам чесно кажу. Це ми ще нарахували там проблеми з запчастинами, проблеми там з закупкою, да, там, з логістикою, за всім іншим. Тому що коли ще ну, для звичайно, військового... коли там щось починаєш перший раз, це просто так середньо зважено. Ну, я поставив от перший місяць, другий там один, хоча там я ну, розумію сьогодні вже, що, наприклад, перший місяць я продам мінімум два їх. Ну, щоб якщо змогли виробити, так, да, і дивіться, щоб вам всього вистачило, так. Да. Просто мені хлопці робили десь період ковіду, є там один хлопець в Борисполі, да, він замовив собі літак. Аналог там Cessna. І там літак коштував декілька мільйонів доларів в нього. Тихо. У мене вже все є. У мене вон він стоїть тут. А покажете? Тобто я чітко розумію, це не там рожеві окуляри, я чітко розумію собі вартість, абсолютно чітко. Дивіться, я ж просто, да, я ж без... Я... Треба просто подивитись, що саме. А можете літак нам показати, якщо вам не важко? Дуже цікаво було подивитись. Можу тільки частинку, бо він по частинах, я не зможу його, можу ні, якщо фюзеляж. Потім зробити, думаю, це буде цікава історія, це буде гарний приклад того, да, де можна робити великі комплексні складні проекти, і це, ну, думаю, літаки, це взагалі цікаво подивитися. Це,
Це ми коли вже до випробувань дійдемо. У мене, в принципі, люди, які там на аутсорсі там робили, ну, корпус, допомагали мені, вони теж все просили там, що, щоб я не зник нікуди з випробувань літніх. Це ми вже коли на полігон заїдемо політати, тоді, ну, можливо, в принципі... На полігон – це ж до військових, так? Ну, так, так. Людина-інженер, я казав, мав, да, наче я казав, людина-інженер, з яким я співпрацюю. От у мене є мета така, витягнути його з... Він щось там навчає, але він, ну, на мою думку, це не те, чим він має займатися. У нього 18 років досвіду у цьому. Ну, от, да. Я, в мене, ну... така мета його витягнути, і він постійно з військовими там на полігонах, тобто у нього є доступ до полігону, тобто у нас, ну, є розуміння, де його випробувати. Добре, ну якщо там потрібно офіційно, там у Брейві є така опція, як запис на полігон, на випробування. Просто, ну, це як дивіться, як альтернатива, тому що я ж не знаю, там може ми там... Дякую, дякую, так. Да. Просто подивіться. У нього є доступ, тому що він там постійно їздить. Ну, тобто, ну, просто, щоб потім питання було, хто літає, чому літають і все інше. Ну, це ж таке. Ні, ну, звісно, що ми тут запускатися у дворах не будемо, це ж зрозуміло. Ну, да. Добре. Дякую, дякую, да. Без питань. Так, Віктор, ми з вами закінчили, чи ми ще щось не договорили? Вибачаюсь. Ну, в принципі, я буду шукати альтернативу ще скомплектувати якийсь такий більший формат набору, щоб збільшити собі вартість цього продукту. Я вас зрозумів, дякую. Ну, якусь цільову, дивіться, ви просто так зможете вигадати якусь історію, і з цієї історії може вам дуже, може, дуже гарна буде віральність. Ви зекономите точно на маркетингу, на рекламі, там, на якомусь там історії. Я просто подумав, що ви назвали Дженга цю гру, так? Її також можна ці кубики зробити, і плюс цей випалювач, і вже можна там щось випалювати. Ідеально, або, да, кажу. Дивіться, така історія проста, вона коштує там 600 гривень. Там історія там якась кольорова, там з якоюсь історією, там з якимись там лейбочками, да, коштує вдвічі дорожче. Так, да, так, да, я ж зрозумів, що і випалювати можна на цих кубіках і складати послідовно, щоб була якась схема додатково додати в комплект. Ну, тобто це потрібно складувати. Так, друзі, якщо питань немає або є, є, кажіть. Є. Якщо... Кажіть. Ігор, пам'ятаєте, колись на одній з зустрічей я озвучила бажання вже почати виходити на Etsy, тільки я хочу це робити грамотно. Ви мені тоді сказали, що до Etsy я ще не готова, ще треба прокачатися. Але казали, що могли б допомогти. І в мене тут таке душевне чаяння. Хотілося б це зробити, поки не закінчився наш проєкт. Бо я розумію, що проєкт закінчиться, і я практично втрачу всі ці можливості. Поза проєктом це вже буде. Ми ще навіть працюємо з хлопцями з першого потоку, там співпрацюємо, там і далі будемо працювати. Дивіться, давайте так, ми тоді з Катериною Пеці зробимо якийсь майстер-клас окремо Пеці. Угу. На Еці там треба виходити трошки, ну, з більшою серією, з розумінням, що це буде. Там є просто багато нюансів, на Еці це звичайний маркетплейс, але в принципі він більш сфокусований на якісь крафтові історії. Якщо, наприклад, ви будете робити, як там казати Віктор, наприклад, або Іванка, наприклад, якісь крафтові історії, наприклад, штуки розмальовані дуже специфічно якоїсь історії, вона там більш зайде. Просто картини там, наскільки я пам'ятаю, вони дуже спорно йдуть. Не... Ну, деякі художники на YouTube-каналах, я пам'ятаю, хвалилися, що вони так успішно продають, але ж це не одного дня роботи, я розумію. Ой, я щось не чую, чи це в мене пропало? Чи це у вас пропало? Ні, ми вас чуємо. А, це просто вас рука підійде, я думав. А, це стара, так. Да. Да, Наталя. Давай так, я поетці зрозумів, ми зробимо цю історію поетці. Але я прошу вас зареєструйте там аккаунт. Ми просто минулого разу на цьому застрягли, що ви не зареєстрували там аккаунт. Просто зареєструвати аккаунт і все, да? Нічого поки, да, не виконує. Зробіть там аккаунт, зробимо. Зробіть фотографії товарів, опис товарів, і ми там зможемо там розмістити товар. Угу. Зараз же відкривають, да, українським продавцям.
Все одно є воркараунди, просто там вопрос логістики. Ви ж можете зареєструватися. Це ж як на eBay. Теж продавати А це ж мені цікаво, як безпечно там продавати, на якому етапі там ти то все пересилка. Оці всі деталі нема кому пояснити Дивіться, це ж навіть. історія з логістикою компанії. Там ж є компанії, які цим займаються, дивлячись від куди ви відправляєте. Плюс, ну коротше, ви зробіть реєстрацію, я вам тоді подивлюсь моменти, ці нюанси і про вас проговоримо. Добре? Добре, дякую. Ми ще дивіться там, і коротше, проговоримо. Це займусь. Я запрошую себе. Добре, записав. Друзі, є ще питання? Ігор, скажіть, будь ласка, або ви, або Катя, ось цей блок домашніх завдань, де мої фінансові цілі та фінансові завдання для відмінників, це по якій лекції саме завдання? По тим двом подряд, що ви читали перед канікулами? Так, так. Це по ним, ага, добре, дякую. Дивіться, якщо немає питань, це не проблема, ви можете потім окремо що згадаєте, давайте окремо можемо ще поговорити. Я собі записав ці, подивимось, да. І по Віктору, я вам ще дуже прошу, подивіться Kickstarter, я вам точно кидав ссылку на Kickstarter, там просто є дуже багато цих наборів або історій, які крафтових, там do yourself, де ви почерпали декілька ідей. Добре? Добре, добре, подивлюся, передивлюся, дякую. Дякую. Ну і Костіно, вам теж прошу подивитися просто проекти Брейв. Можливо, там просто вас цікаві ідеї надихнуть, як там просто подавати. Бо вони дивіться, вони нормально дають грошей. Там 25 тисяч доларів дають, там декілька грантів можна взяти. Да? Це точно може якісь там закупки оптимізувати, там якісь маркетинг, реклами. Дивіться, щоб ви розуміли, все, що робиться в Федора в Канаді, ще йде посту, це все йде з Брейв 1. З армідрони з Брейв 1, це зараз одна і та сама структура. Просто вони шукають цікаві проекти, максимально їх підсвічують. І це може бути вам точно там бренд зробити, якщо ви плануєте там ще з військовими, якщо буде іспитання, просто ну ви на рівному місці зекономитеся кучу грошей. Без гранту, просто вам допоможуть. Да. Справа в тім, що я у цьому проєкті як менеджер, да, тобто я можу заменеджерити, розібратися у чомусь там і так далі. А мені більше зараз цікавить питання з технічними спеціалістами, да, щоб вони там не включили задню, там оці всі моменти. А там, якщо дивіться, там у мене вже вийде продукт, дивіться, вони там броню мене вже вийде продукт, тоді, звісно, я буду подаватися. Ну, коротше, ви подивіться, я кажу, що я бачу багато прикладів, де ця історія допомогла проектам, да? А там, ну, у всіх стратегії різні, тому я не буду вас наполягати, добре? Щоб просто нам не сісти в калюжу потім там і не розповідати, а у мене не вийшло, тому що там люди відмовились. Там, щоб розуміли, там більше 1000 проєктів вже. І живих проєктів там, дай Бог, щоб було 50 нормальних. Це ж не погано, просто це там, звісно, відбор, да? Не всі доживають, не всі, але якщо не пробувати, це ж просто час. Ви ж не зробите потім заявку за час, ви не зробите потім. Я обов'язково сьогодні подивлюсь, навіть сьогодні. Дякую дуже, що акцентували увагу. Так, да, і пані Олена Баєва, я вас ще раз наголошую. Дивіться, зараз просто багато проєктів роблять, да? І просто якийсь, наприклад, з проєктів або з людей, які з якими спілкуємося, може бути для вас якоюсь ідеєю, де ви будете унікальні. Тому що точно кажу, що там у Константина проєкт, там у Віктора, там у Олени, да, у Наталі. Точно будуть вашим якимось кейсом, де залучити до вашого продукту, до вашого там проєкту, да, як там хочете відпочинку, де може зробити якусь унікальну історію. Це може бути гарна кооперація. Так, дякую. Добре, тоді всім доброго вечора. Рад був вас всіх бачити. Всім спокійної ночі. Мається на увазі. Добре, да. Дякую. Звичайно, да. І буду рад вам допомогти, якщо будете окремо питання. Все добре. Дуже дякую. Катерина, дякую. Дякую, до побачення всім. Так, до побачення. Дякую. До побачення. Бажаю всім здоров'я. На все добре.